Я зробив шокуюче відкриття. Ти маєш зв'язати мене з НАСА якнайшвидше. Ну, ми зараз з НАСА не дуже спілкуємося, тож... Це скоро зміниться. Коли ти скажеш їм, що місяць зійшов з орбіти. Прошу без паніки. Ми маємо справу з розумною істотою. Ми збираємося напасти на неї. Ти маєш допомогти нам. Погоджуйся, Брайан. Якщо з місяцем справді коїться така хрінь, треба діяти. На вас насувається гравітаційна хвиля. Він сказав, гравітаційна хвиля? Сподіваюся, встигнемо! Отак тобі, довбою. Падіння місяця. Він у режимі польоту. Скоро у кіно.